Майбутнє бездорожніх заторів настало. Вперше в історії летючий автомобіль протестували не над тренувальним майданчиком, а в реальній подорожі між містами. Удвічі швидше, ніж автомобільною дорогою. І це при швидкості всього 190 км за годину. Ейркар за 35 хвилин успішно пролетів Словаччиною з Нітри у Братиславу. Це приблизно 100 км і близько години їзди на звичайному авто. Він усього за 3 хвилини перетворюється з машини на літак і навпаки. Долетівши до потрібного аеропорту, замовляти таксі вже не потрібно. Тепер просто натискаєте кнопку і ви вже подорожуєте містом. Оснащується такий машину-літак двигуном BMW. Залежно від його потужності може розвивати швидкість навіть 300 км за годину і долати аж 1000 км. Поява такого трансформера приємно здивувала місцевих, які одразу почали знімати Aircar на мобільні телефони. Як скоро такі авто можна буде придбати і за які гроші, компанія-виробник поки що не розголошує.